Перфоратор електричний Дніпро MRH98. Цей перфоратор є незамінним інструментом на дачі, в будинку та невеликому виробництві. Ергономічна форма, невелика вага в 3,25 кг, міцні прогумовані ручки, які мають спеціальне покриття SoftGrip, забезпечують комфортну і стабільну роботу з пристроєм. Потужність пристрою 980 Вт. Сила удару 3,3 джоулі, що дозволяє працювати з будь-якими матеріалами – сталь, бетон або дерево. Перфоратор має 4 режими роботи. Ви можете швидко перемикатися між звичайним свердлінням і свердлінням з ударом. Для зручності на корпусі розміщений регулятор обертів, що вже в процесі підлаштовуватися під особливості робочої поверхні. Завдяки інноваційній системі V-Supration інструмент має найменший рівень вібрації. Ротор і двигун покриті спеціальним лаком, що захищає перфоратор від перебоїв, замикань і потрапляння сторонніх предметів в механізм. Каучукова прокладка знижує рівень вібрації патрона під час роботи. Це збільшує точність удару і знижує втому під час тривалих робіт. Всі деталі перфоратора оброблені спеціальним мастилом, яке забезпечує стабільну роботу всіх компонентів механізму. Офіційна гарантія від виробника – 3 роки.